чи любите ви Україну? Так, ми любимо Україну, Україна незалежна, ми також незалежні і треба далі в цьому плані нам рухатися. Люблю Україну. Так, звичайно. Зараз живемо, любе місто, де живемо. А в чому проявляється ваша любов? Ну, мабуть, в моїй праці. Сію прекрасне, добре і вічне. Вже понад 20 років я вчитель. Проявляється в тому, що я працюю тут, живу тут, люблю цей народ. Цьому воно і проявляється. Я пишу вірші про Україну, не тільки про Майдан. Була одним з перших співаків, які співали літургію на українській мові, хоча я росіянка в соборному хорі Оранфа. Ну, я ходив на роботу, люблю своїх близьких, плачу податки. Я українка. Все життя живу в країні і дуже щаслива, що я тут живу. Я ніколи ні при яких умовах не поміняю її на інші.